Це секрет. Я на тебе всю увагу звертаю. Я? Ти до камери. Ні. Як для кого? Ну, є за 16 тисяч така, є за 8, є за 5. Я взяв бушну майже менше, ніж за 4. Ну, є там четверта модель, в мене 3+. Вже відеозапис. Ми передаємо привіт села Нові Воробі. Зараз йдемо в школу до дітей. Діти люблять нас, граємо в футбол з дітьми. Все взяло? Флешку взяла, так? О! А це чиї? Руслана? Зайка, ти кофту мені брала? Люба мучить його? Ну так, вона ж старіша. Старіша? Ну, старш. От і теж велика різниця. І що, скільки вже вам років? Скільки віддасте? Ну скільки? 65? Ну може бити. 80? На 15 його ошибують. Скільки? 80? Ще нема. 75. 75. То ви з дитинства тут живете? Із 70-го года. В нових Вороб'ях? Так. Ну батьки. Вже ось. Вони не нові ті Вороб'ї. Вже старі. Ну так, да, воно і потім. І по історії до старих. Ага. Ну добре, ми йдемо. Якийсь відно, може, панок був, що старий, та як у Чеповиці. Чув. Ага. Значить, козак, який об'їхав конем за день територію яку, це цар подарив йому у наслідство. Ага. І там панщини не було. Через що ту місцевість так вважали, що це багатий народ. Ясно, ну ми йдемо в школу вже. То це батько Руслана? Тесть. Тесть. Оце і дід? Да? Нічого собі, в інтернеті не дивиться, так? Да? Йому 80 років, на 70. Як так бензопіли 80 років робить? Тримай за кілька. Ладно. А, ти ж. Добрий день. Добрий день. Оля, мінне поле. Диви, до самої школи йде. Мінне поле. Нові Вороб'ї. Приблизно 320-й захід проводимо за 8 років. Тут я ще не був. Село Нові Вороб'ї. Добрий день. Добрий день. Доброго дня. Добрий день. Здравствуйте, руки глядачі. Славік. Оля. Оля Васильівна. Так, директор школи. Дуже приємно. Добра людина, яка взаємодіємо. Це на 12-ту вже починається захід, так? Так. Ми можемо піти подивитися, як там все готово. Наш підключення. Ну, що вам треба підключити? Ну, апаратуру. Колонки, мікрофон і ноутбук, якщо є проєктор. Є. Ну все. Давайте піднімемося.
О, такий гарний. Так, зараз тільки розставлю. Стільчики. О, тут хороший. Колонки є, пульт є, зараз проектор сюди принесемо. Фірма. Все, дякую. Не зможу змінити нашу країну, але разом у єдності ми можемо зробити дуже багато. Є така цитата: хочеш іти швидко, іди сам, хочеш дійти далеко, іди з командою. Знаєте, найвища гора в світі, як називається? Говерна, патріоти, в світі, яка найвища? Джомалун, Еверест. Яка є висота? 160 метрів? Це тут у вас горбок десь є там, біля цього, біля воробів, там 200 метрів. 8 кілометрів там і 8848 метрів. Десь так, може вже вирос, а може менше стало. Знаєте, до 1953 року на цю гору намагалися покорити дуже багато людей. І не по офіційним даним, приблизно 120 людей загинули, коли намагались покорити вершину цієї гори. Основна причина їхньої загибелі – це було те, що більшість з них намагалися покорити цю гору наодинці. Кожен думав, я сам зможу, я сам це зроблю, але більшість з них загинули. Тому що це була дуже важка гора, дуже висока, дуже важкі кліматичні умови, там не вистачає кисню, потрібні спеціальні балони з киснем. І тільки в 1953 році знайшлася команда людей, яка змогла покорити вершину цієї гори. Чому? Тому що вони робили це разом. Вони разом у єдності покоряли цю гору. Лише команда. Знаєте, мати Тереза вона сказала такі прості слова. Якби кожна людина прибрала би на порозі свого дому, весь світ був би чистим. Уявіться, якби кожна людина взяла б відповідальність жити правильними принципами, творити добро, весь світ був би чистим. Як хтось сказав, для того, щоб зло перемогло, хороші люди, не робіть нічого. Все, просто не робіть нічого, не робіть добро, і зло буде перемагати. Тому давайте в єдності разом будемо змінювати нашу країну. Ви майбутнє нашої України, ви творці історії, ви почали своє життя, ви молоді люди, у вас ще все попереду. Тому ставте правильні цілі. Тому що, знаєте, ваше життя – це подарунок від Бога, а те, як ви його проживете, це буде ваш подарунок від Бога. Тому проживіть своє життя достойно. Пісня, яку я буду співати, я думаю, це вже остання буде пісня, називається «Це мій стимул для бігу, моя мрія». Разом! Бачу нову країну, моя мрія. Це що? Це мій стимул! Український народ багато пережив, де один раз нашу землю поділив. Важкі часи наші люди пройшли в період Першої і Другої світової війни. Голодомори, репресії нас не зламали, навіть після того, як на нас татари нападали. Козаки боролись за нашу свободу і за незалежність українського народу. Це історія, брате, її не цурайся, за своє майбутнє по правді змагайся. Не для того воював дідусь ветеран, щоб ти сьогодні став наркоман. Сьогодні історію пишемо ми, отож достойно своє життя проживи. Кожен з нас в силі щось на краще змінити, наче всі ми є Божі діти разом. Моя мрія, бачу нову країну, моя мрія. Це мій стимул для бігу, моя мрія. Бачу нову країну, моя мрія. Разом, це що? Це мій. Я не бажаю прожити своє життя, як собака, який постійно хавкає біля свого паркану. У мене є мрія, бачу нову Україну. У мене є мрія, це мій стимул для бігу, моя мрія. Заборона абортів і алкоголю, припинення того, що завдає людям болю. Моя мрія – це Україна без сили,
вихід в щасливих сім'ях і щасливі діти. Бо я приєдну відповідальні чоловіки, які на словах, на ділах для дітей своїх батьки. Моя мрія Україна – здорова країна. Діти грають в футбол, а не в карти на пиво. Моя мрія Україна – культурна країна. Зараз буде ще виспів. Співаємо разом. Моя мрія – бачу нову Україну. Моя мрія, бачу нову Україну. Моя мрія, разом, це мій стимул для бігу. Моя мрія, бачу нову Україну. Моя мрія, разом, це мій стимул. Моя мрія, Україна має хороші дороги, без ДТП дають права без хабаря. Моя мрія, Україна, це летюча земля, на якій росте не тільки картопля, мак і конопля. Моя мрія, Україна, це спортивна країна, діти грають в футбол, а не в карти на пиво. Моя мрія, Україна, це культурна країна, бабуся не спить в автобусі, коли сидить мужчина. Моя мрія, разом, бачу нову Україну. Моя мрія, це мій стимул для бігу. Моя мрія, бачу нову Україну, моя мрія. Це що? Це місимо для бігу. Моя мрія, бачу нову Україну. Моя мрія, це місимо для бігу. Моя мрія, бачу нову Україну. Моя мрія, це місимо для бігу. Моя мрія, без музики. Бачу нову Україну. Моя мрія, це місимо для бігу. Моя мрія, бачу нову Україну. Моя мрія, це місимо для бігу. Молодці, поплескайте собі. Діду кілограмів не їж там. Так, звати, який клас, скажи звук. Я ходжу в 6 клас. Я зрозумів, що треба проводити такі заходи, тому що щоб діти зрозуміли, що не треба пити, курити, бо це потрібно платити своїм життям. Молодець, пластика. Як ти скаже пару слів? Руслан, 9 клас. Так, що смієтеся? Треба такі заходи проводити в школі. Що ти для себе зрозумів сьогодні? Не треба курити. Мрію треба мати? Так. Да. Молодець, дякую. Давай, чотирнічок, як такий клас, як завтра. Мене звати Саша, я ходжу у 5 клас. Я думаю, що треба проводити такі засоби. Засоби. Тому що коли люди курять і п'ють, як було таке відео, як я курила, було незручно дуже. Дякую, молодець. Дивіться, друзі,